Народні танці, співи та зустріч з воїнами АТО у дітях Дніпра. Табір не тільки пропагандує патріотичне виховання юних дніпрян, але й пов'язаний з захисниками країни спільним минулим. Анастасія Вільхова побувала на святі заключної зміни. Літній табір «Діти Дніпра» за 6 років став одним із патріотичних осередків для юних дніпрян. Цього літа тут було 13 змін, відпочивали та набиралися сил майже 4 тисячі дітей. А на фестивалі до Дня Незалежності зітлахи не тільки побачили яскравий концерт, а й поспілкувалися із захисниками. Табір щорічно запрошує бійців на зустріч. Сьогодні ми їх привітали з Днем Незалежності, побажали їм всього кращого і попросили їх бути взірцем для нашої країни. Щоб наше молодше покоління не забувало, що в країні досі йде війна, і що якщо вони, коли будуть підростати, не зможуть підхватити нашу ціль, яку ми зараз послідуємо, то ми програємо. Наші діти – це наша остання надія. Починаючи 2014 року, місце, в якому зараз працює табір, стало сакральним. Саме там сформувались перші дніпровські добровольчі батальйони. З цього місця вони рушили захищати східні кордони країни, а потім з'явився дитячий табір. Табір було засновано 2015 році, тоді він мав назву «Кропчик» і він фінансувався за рахунок коштів благодійного фонду, тоді ще кандидата на посаду міського голови Бориса Філатова. До традицій табору діти ставляться шанобливо, а до ветеранів – з повагою. Важно увидеть тех людей, которые действительно защищают Украину, ради которые ради нашей страны готовы сделать все, чтобы мы жили в мире и спокойствии. На фестиваль також завітали колектив військового ліцею, козацький арт-театр та хореографічний колектив. Так яскраво в дітях Дніпра завершили літо 2021. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».